Це неймовірне відчуття побачити рідний прапор після 8 місяців неволі, розповідає Олеся Мельничанко. Запорізька парамедикиня полку Азов 80 днів пробула на Азовсталі, а після ще 8,5 місяців у російському полоні. Нині після повернення додому проходить реабілітацію. На жаль, бої йдуть і полонених не стає менше. Їх, на жаль, стає тільки більше. Але що б не казали, краще в полоні, ніж мертві. Бо з полону є шанс вийти. Олеся розповідає, їхній підрозділ був переведений у стан бойової готовності за день до повномасштабної війни – 23 лютого, а 24-го вона потрапила на Азовсталь. Операції у польових умовах були буденною справою, подеколи за повною відсутності знеболюючого, згадує парамедикиня. Зв'язок з навколишнім світом тримали за допомогою інтернету, який пробивався в деяких бункерах. Ми давали номери. І наші хлопці писали нашим рідним. Мені на днях мама кинула скріншот повідомлення і розказала, як було страшно його відкрити. Бо незнайомий номер і фраза про те, що я побратим вашої доньки. І мама каже, воно прийшло серед ночі. І я довго не могла його відкрити, бо боялась, що там написано, що тебе більше немає. У російський полон дівчина потрапила після наказу виходити з Азовсталі в травні минулого року. Спочатку потрапила до Оленівки, згодом її перевезли в Таганрог. Було по-різному. В Оленівці дівчат не чіпали, але був інший вплив, бо ми чули, що роблять з нашими хлопцями. Кожен ранок перевірки, бо не знаєш, що на ній буде. Ти кожен раз, коли чуєш в прольоті чоловічі голоси, в тебе пульс підіймається до 120-130, бо ти ніколи не розумієш, як з тобою будуть поводитись. Повернули Олесю разом з іншими 140 полоненими 31 грудня. Чоловік ввечері 31-го, вночі забрав з лікарні і ранком став малий. І мені було їхати в лікарню, але я дочекалась, поки він прокинеться. Тато йому сказав, що йому Дід Мороз приніс подарунок. Сказав, шукай, добре, може десь на кроваті. І він підбігає, б'є по ковдрі, я як підпригну. І він такий, мама, мама. І за це можна було віддати все в житті. За це мама. Олеся каже, після завершення реабілітації та відновлення здоров'я планує знову повернутися на службу. Анна Червата, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.